Представляємо вашій увазі шаховий набір Classic Greece від Monopolos. Характеристики: матеріал – дерево, розмір дошки – 50 на 50 см, колір – слонова кістка та коричневий, вага набору – 2 кг 800 грамів, країна – Греція. Прекрасний набір Classic Greece зроблений зі слонової кістки, тому він буде ідеальним подарунком, який ви можете зробити своїм друзям-фанатам шахів. Комплект чекатиме на вас в онлайн-магазині елітних презентів «Фама».